Доброго вечора. 19 година. На каналі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин п'ятниці, 26 червня. В студії працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Які події дня варто пригадати? Дивимося далі. тисяч електронних квитків для проїзду у громадському транспорті отримали пільговики обласного центру. Таким чином планують підрахувати пільгових пасажирів у транспорті. Хмельницькі рятувальники навчали, як правильно надавати допомогу потопельникам, яких в області від початку купального сезону 12 людей. 3 дні залишилося до завершення народного голосування Всесвітнього музичного фестивалю конкурсу національних культур і мистецтв, у фінал якого вийшов студентський хоровий колектив з Хмельницького. 19,5 тисяч електронних квитків для проїзду у громадському транспорті отримали пільговики обласного центру. Про це Суспільному сказав начальник управління праці та соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, основна функція квитка – підрахунок пільгових пасажирів у транспорті, які документи необхідно для отримання електронного квитка. Та чи готові тролейбуси до впровадження нової системи, дізнавалася Анастасія Збродова. 16 електронних квитків для пільгової категорії населення сьогодні видала інспекторка відділу грошових виплат управління праці та соціального захисту Хмельницької міської ради Христина Решовська. Це ваша карточка. Отримав е-квиток Олег Шварчевський. Чоловіка третя група інвалідності, каже, має пільги. Олег Шварчевський додає, те, що можна отримати квиток, знав раніше. Документи ще вже цілий рік приймаю, то я вже знав. По радіо об'явилось, а сьогодні вирішив вже получити. Такий ж квиток отримала пенсіонерка з Хмельницького Ганна Фоміна. Жінка вважає, з користуванням у неї проблем не буде. Мені каже, зручніше, покажуть, як всім пенсіонерам, тож не то, що заходиш і не знаєш. Людина приходить, обов'язково в неї має бути паспорт, що посвідчує особу, ідентифікаційний код і пенсійне посвідчення. Отримати е-квиток можна в відділеннях управління праці та соцзахисту та ЦНАПі з 10 години ранку до 16.00. Обідня перерва з 12 до 13 години, каже головна спеціалістка Марія Моспан. Видача проводиться по Перемоги 10Б, по Шевченка 99, також по Інститутській 18, Прискурівського підпілля 32 і Прискурівський 56. Також можна звернутися в Центр адміністративних послуг за адресою Соборна 16 або Грушевського 86. В Хмельницькому зареєстрованих 65 тисяч пільговиків, розповідає начальник управління праці та соцзахисту Слов'ян Воронецький. Можуть їхати за цим квитком в наших тролейбусах, наших автобусах, ну і наших, ті, які і приватні, які теж є в мікроавтобусах, мікробуси, ці, які нас перевозять. Тому з часом це є безтерміновий, є сьогодні електронний квиток. Директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук каже, на підприємстві 90 тролейбусів, які можуть виходити на маршрути. В усіх встановлені валідатори. Віктор Паламарчук додає, орієнтовно впровадження електронного квитка розпочнуть в кінці серпня, на початку вересня. Ми почнемо працювати в так званому тестовому режимі. Тобто до цього часу вже управління праці соціального захисту пільговика видасть усі картки на право пільгового проїзду. Віктор Паламарчук додає, зазвичай в тролейбусах перевозять близько 60% пасажирів-пільговиків, наразі більше. Як мінімум 70-75% перевозимо пільгового пасажира, ну і відповідно решту перевозимо платного пасажира, що надзвичайно негативно впливає на фінансовий стан підприємства, тому що відшкодування за пільговий проїзд іде від кількості проданих платних квиточків. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко розповідає, користування е-квитком дасть чіткий облік пільгових категорій громадян. Стримує і не дає розвиватися міському транспорту – це невпорядкованість саме пільгових перевезень. Держава приймає закони, перекидає ці видатки на місцеві бюджети, вона відповідно повинна давати субвенції. Субвенції на сьогоднішній день не даються. Андрій Бондаренко додає, на встановлення валідаторів грошей з міського бюджету не брали. Все здійснюється за кошти інвестора і встановлення валідаторів, і випуск карточок. Інвестор буде брати відсоток з продажу квитків і таким чином покривати протягом декількох років свої витрати, які він поніс. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Усіх жителів села Кривчик Дунаєвецького району протестують на наявність COVID-19. Таке рішення пов'язано з зафіксованим в селі спалахом захворювання у Кривчицькому психоневрологічному інтернаті. Про це розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, також на в'їздах до села запрацювали карантинні пости, які регулюють в'їзд та виїзд місцевих жителів. Станом на 15-ту годину 26 червня у Кривчицькому психоневрологічному інтернаті COVID-19 підтверджено у 90 людей, з них 86 – підопічні інтернату та 4 – працівники. Наразі на дослідженні перебуває ще 110 аналізів, відібраних у решти персоналу та пацієнтів закладу. 25 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксовано на Хмельниччині на цю годину. По одному – в містах Кам'янець-Подільський, Хмельницький та в Красилівському і Летичівському районах. По два нових випадки – в Кам'янець-Подільському та Ізяславському районах. 3 випадки – в місті Старокостянтинів, 14 – в Дунаєвецькому районі, в Кривчицькому психоневрологічному інтернаті. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Від початку пандемії на Хмельниччині зафіксовано 749 підтверджених випадків COVID-19, з них 51 дитина та 105 медпрацівників. На лікуванні перебуває 206 осіб, з них 39 лікуються стаціонарно, 167 – амбулаторно, 527 людей подолали хворобу, 16 людей померли. Дванадцять людей втопилися в області з початку купального сезону. Про це розповів начальник відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління Головного управління ДСНС Хмельницької області Олександр Линюк. За його словами, з них троє – діти. Сьогодні міські рятувальники навчали працівників, як правильно надавати допомогу потопельникам. Подробиці далі в сюжеті. Животом надавлюєте на коліно, повинна вода вийти. Вийшла вода, тоді перевертаєте і починаєте робити. 30 качків вдох. На Південному Бузі відбулося спільне тренування підрозділів ДСНС і міських рятувальників, каже начальник відділу цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Ланюк. Надання допомоги, тобто рятування за допомогою перших необхідних засобів людей з води. Необхідна постійна взаємодія між міськими комунальними аварійно-рятувальною службою на воді та підрозділами ДСНС. І для того ми і ділимося опитом, і допомагаємо друг другу вдосконалювати свої практичні навички по рятуванню людей з води. Рятувальник аварійно-рятувальної служби Юрій Голяш вчить надзвичайників правильно кидати рятувальне коло. Додає, головне не кинути його на потопаючого. Воно важить до 5 кілограмів. Ми показали відпрацювання, як рятувати людину на воді, показали кінець Олександрова, як практично ним використовувати, круги використовувати. І дещо розказали з особистого опиту. Вадим Шевчук, начальник караулу першої рятувальної частини, каже, сьогодні навчався рятувати людину за допомогою човна. Сьогодні я пробував відпрацьовувати рятування людей на водоймі за допомогою кінця Олександрова, також за допомогою рятувального кругу. Загалом нічого складного немає, всі справилися з першої попитки. Також було проведено навчання по рятуванню потерпілого на воді за допомогою пожежного рятувального човна. З початку року на водоймах області втопилося 32 людини, з них четверо дітей, каже Олександр Ланюк. За словами Юрія Голяша, міські рятувальники з початку купального сезону двічі рятували чоловіків на міському пляжі. Михайло Жиле, Олександр Горішевський, новини на Суспільному. Хмельницький. Два дні залишилося до завершення народного голосування Всесвітнього музичного фестивалю конкурсу національних культур і мистецтв World Folk Vision, або ж Світове народне бачення, у якому в числі 100 кращих музикантів та танцюристів зі 115 країн до фіналу вийшов студентський хоровий колектив під керівництвом Лілії Качуринець Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Диригентка та викладачка розповіла Суспільному, колектив уже лауреати, але хотілося б посісти гідне місце у номінації. На репетиції в хор-класі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії сьогодні 3 співачки, керівник та концертмейстер. Решта репетирують онлайн. Остання репетиція всіх 33 співаків хору наживо, каже керівник Лілія Качуринець, була 28 лютого перед Міжнародним пісенним фестивалем. Далі поїздка на конкурс та перепочинок і оголошення карантину та перехід на репетиції на інтернет-ресурсах. Всі в інтернеті зараз знаходяться. А це поки цікаво. Поки зараз в глобальному просторі це цікаво, в тренді.
Фестиваль World Folk Vision цього року проводиться онлайн, розповідає Лілія Качуринець, і демонструє колективну роботу, яку подавали на розгляд журі конкурсу. Віртуальний хор виконує українську народну пісню «Солоха» в обробці сучасного композитора і співачки Ольги Токар та Андрія Папруги. Для нас це честь представляти Україну у Всесвіті. Реалізувати ідеї віртуального хору допомогла студентка Христина Бих. Не думалось про те, що ми можемо таке зробити, оскільки всі репетиції були живі. За словами Христини, всі 33 співаки активно підтримали ідею створити віртуальну версію хору. Всі члени хору, вони дуже активні і взагалі тільки запропонуєш, вони ніколи не скажуть, ой ні, там я не піду, там чи я не хочу, в мене не вистачає часу. Студентам працювати було цікаво, каже концертмейстер хору Люція Сиганюк. Наскільки вони із захватом в неї включилися і зробили від себе максимум. Практично це було складно, розповідає концертмейстер. Вона зіграла і записала одну для всіх музику, а 33 виконавці співали кожен окремо в себе вдома. Ми працювали дуже плідно. Ми приймали партії по вайберу, по записах з Лілією Валеріївною по черзі. Студенти самостійно записували свій спів на гаджети та монтували відео. Якби ми знали, що воно буде виходити на всесвітній рівень, звичайно, варто, щоб це все працювали комп'ютерщики-професіонали. Але я думаю, що ця робота підкупає саме щирістю. Колектив спочатку пройшов національний відбір, потрапив у півфінал всесвітнього фестивалю, а тепер разом із сотнею кращих виконавців народних пісень та танців 115 країн світу вийшли в фінал. Саме зараз на сайті World Folk Vision триває народне голосування, розповідає Лілія Качуринець. Голосування – це не так, як, знаєте, сучасне людство покоління привикло, що це просто вподобання, як в народі кажуть, лайки ставити. World Folk Vision, ви побачите, що це відкрите оцінювання народу. За кожний твір можна, кожному конкурсанту можна виставити від 0 до 10 балів. Народне голосування триватиме до 28 червня включно. Як це зробити, студенти створили та поширили в неті підказку. Переможці у трьох номінаціях обиратимуть за оцінками народного голосування та журі у складі 11 музикантів світу. Керівник колективу каже, її студенти варті найвищих оцінок. Гарно працюємо, 100% ми працюємо без поблажок, ніхто не відпочиває. Ми за те, щоб наша Україна вся знала про нас. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Оригінальні прикраси з мікровишивкою створює Інна Сорока з Шепетівки. Захопилася цим під час декретної відпустки по догляду за дитиною. Каже, у студентські роки вишивала стрічками, тож вирішила спробувати себе у новій техніці. Що саме вишиває жінка та які техніки використовує, розповість Леся Боровець. Інна Сорока вишиває у техніці Petit Point, рококо, бразильська вишивка та художня гладь. За допомогою цих технік почала створювати оригінальні прикраси. Кожна з технік відрізняється виконанням та виглядом. Зокрема, у Petit Point, що в перекладі означає маленька крапка, стібок має 1 мм, каже Інна Сорока. Це вишивка рококо, це більш об'ємна вишивка. Її вишивка здається ніби така 3D. Наступна вишивка – це також об'ємна, вона називається бразильська. Там виконується ніби мікров'язання. І все ж таки є основним елементом – це є голка. Тобто ти береш голку і ніби на неї нанизуєш петлі, як би це ти робила на шпицях. І ніби мікров'яжеш. Вишиває Інна Сорока підвіски, сережки, брошки, персні, які можна поєднувати у комплектах або носити окремо, залежно від уподобань людини. У роботі використовує французькі нитки муліне та кольоровий льон або тканинну рівномірку. Першою вона вишила підвіску у техніці рококо. Це така універсальна прикраса, яка може підійти під будь-який одяг – і святковий, і буденний. Чому в такій фурнітурі? Тому що, наприклад, є різні люди, які можуть дозволити собі різні прикраси. Це є доступність для покупця. Тому мої прикраси є адекватною, з адекватною ціною, але робота виконується 100% люксова. Тобто я вкладаю туди сили, свою майстерність і намагаюся зробити це по максимуму ідеально. За 2 роки Інна Сорока створила понад 40 прикрас у різноманітних техніках. Каже, створення однієї прикраси може займати до 5 днів. Переважно клієнти замовляють підвіски, оскільки це універсальна прикраса. Нещодавно додалися новинки – вишиті резинкою браслети. Невдовзі почне оздоблювати мікровишивкою наручні годинники. Я намагаюся робити це, кожна робота, щоб була різною. Тому що, як будь-кому, якщо ти робиш щось однакове, це якби так тебе
ти не відчуваєш від цього такого естетичного смаку, і людина теж не відчує це, тому що це дуже важливо. Можна додати іншу фурнітуру, це може бути фурнітура в сріблі. Адже різні є клієнти, і хтось полюбляє сріблі, хтось може дозволити собі такий варіант, тому я вирішила, що можна додати це в такий асортимент. Роботи Інни Сороки знаходяться у різних куточках України та є за кордоном. Зокрема, кулон, перстень та прикраси для волосся замовив чоловік з Ізраїлю на подарунок для коханої. Ідея для робіт Інна Сорока черпає з інтернет-платформ. За кордоном це більш швидше рухається, тому я там якби дивлюся різні види вишивок і уявляю собі якісь схожу, але в інших кольорах, в іншій композиції і створюю це в своєму варіанті. Я не копіюю, звичайно, тому що це зразу відчується. І люди насправді навіть через фото і через інтернет дуже багато чого відчувають. Працювати треба в гарному настрої, каже Інна Сорока. Тоді прикраси створювати легко. Була робота, яку доводилося виконати під один з елементів одягу замовниці у техніці художня гладь. Було трошки важко, тому що я вишивала вперше. Тим паче, що це дуже маленький розмір, це було 4 сантиметри. І максимально квітка була досить немаленька. Було більше 5 кольорів, і треба було цією голочкою все зробити так, щоб воно було схоже. Вона була дуже задоволена, вона взагалі здивувалася, як я змогла в такий маленький розмір вмістити настільки реалістично, повторити квітку, яку я в реальності тільки на фото бачила. У планах оздоблення мікровишивкою люстерок. А ще й на Сорока мріє розширити асортимент прикрас, розвивати власну справу та повернутися до створення портретів. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Я на цьому з вами прощаюся до 20:30. До зустрічі.